Так вирощують та збирають полуниці в сусідній Польщі. Інтенсивність роботи без вихідних та лікарняних заробітчанам компенсує зарплата, яка, до слова, для українських працівників менша, ніж була би для громадян Польщі. Однак у порівнянні з платнею на вітчизняних ягідниках це пристойна копійка. Керівник садово-ягідного господарства в нашій області не на жарт занепокоєний таким станом речей. Не хочуть робити. Коли їдуть за границю, то по 12 годин без вихідних працюють і там працюють. А тут їх говорити якось так, коли станеш говорити, то не щось зневіра. Я кажу так, от, наприклад, що давай робити от до кінця, буде більше виробляти, більше, будеш більшу пенсію, а мені треба там, мені сьогодні треба. Із браком робочої сили на ягідниках та в садках керівник підприємства стикався за свою півстолітню практику вже не раз. Каже, найбільше просилися на роботу, коли занепали заводи і фабрики, проте ненадовго. Як тільки селяни вивідали заробітчанські шляхи, працювати знову стало нікому. За минулий рік десь 4,5 тисячі середня зарплата по господарству. Ну, там є, що категорії, які менші, більше оплачують, але це за минулий рік. Тим часом ягідники слід доглядати. Звісно, впроваджуються й нові технології, які вивільняють якусь частину працівників, але полуниці в Україні все ж вимагають дбайливих людських рук. Тим більше, що урожайність їх зросла завдяки крапельному поливу та новітнім іноземним сортам ягід. Самі більші врожаї дали по області – це було 49 центнерів з гектара. Так як в минулому році ми 150 центнерів гектара зібрали. На полях господарства полуниці тільки цвітуть. Тут навмисно не вирощують їхні ранні сорти, бо саме в цей час ринки Хмельниччини та всієї України наводнюють ягодами з цієї ж Польщі, а також Закарпаття і інших регіонів. Про якість такого продукту Анатолій Битий на камеру говорити відмовився. Каже, знає кількох таких колег, котрі надмірно використовують різноманітні засоби стимулювання росту і дозрівання полуниць, а в гонитві за продовженням терміну зберігання тендітного товару ладні до інших махінацій. Проте йдеться лише про окремих виробників, тож узагальнювати не будемо. А от полуниці з ягідників нашої області з'являться на прилавках Хмельниччини не раніше червня, якщо, звісно, теперішні працівники господарства масово не подадуться за кордон. Світлана Поробок, Віктор Кривий із Городоцького району для інформаційного випуску.